Це колекція із 5 шовкових хустин, присвячена Криму. Кожна хустка названа іменем природних місць Криму. Айпетрі, Еміне Баїр Хосар, Джурджур, Ая та Кис-Кермен. Це наша перша колекція. Дуже довго, насправді, ця колекція народжувалась. Ми задумали її в 2015 році. Чомусь не вдавалося з її релізом. Тобто ми з Рустемом дуже довго розробляли сам паттерн малюнку, узгоджували кольори, зміст. І от якось воно потребувало часу, щоб дозріти і вийти саме зараз. Если говорить о технической стороне, то достаточно быстро, там месяц-два, наверное. Пока мы запустили, пока оно реализовалось непосредственно в материале, в продукте, это порядком 3 лет. Этот орнамент прорисовываю во всех сегментах декоративно-прикладного искусства, в том числе текстиль. Там 2 главных элемента. Это виноградный лист, который символизирует женщину, мать, и миндаль – это девочка. Это преемственность, это передача знаний. Женский знак – это еще является таким символом культуры, преемственности. И гибкие извилистые линии, которые их объединяют, это вот свойство женского характера, гибкость, изменчивость, динамичность. В этой же композиции очень много мелких элементов. Они разбиты на сегменты, там ягодки, маленькие листочки. Это багатство. Ми хочемо просто ще раз сказати про те, що Крим – це частина нас. Ми любимо Крим, він назавжди буде українським. Така от хустина з салатовими відтінками – це колір взагалі цього літа. Тому ця хустина одна з найпопулярніших у нас. А на другому місці я би назвала цю, тому що вона надзвичайно така літня, легка, дівоча. І її вибирають от дівчата більш молодшого покоління. Ну і цю ми взагалі поставили хедлайнером, тому що тут такі кольори, начебто синьо-жовті, помаранчеві. Тобто це щось перекликається з Україною, і в той же час вона є такою самоідентичною про Крим, символ пов'язаності наших культур. Ми плануємо цю ідею розвивати, і Крим близький кожному з нас по-своєму. І ми не виключення, я особисто.